Про кожен сорт винограда, який росте на цій плантації, пані Наталя знає абсолютно все. Адже власноруч його садила та плекала. Це дуже цікавий виноград. Він японський, селекції японської, занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. Це єдиний виноград, який має карамельний привкус. Він дуже популярний, але внизу він ніколи не буде набирати той смак, як тут на горі. Йому треба немерено сонця. Зараз тут сортів понад 150. Торік виноград вродив на славу, а от цього літа врожай буде вдвічі менший, каже жінка. Свій негативний вплив на виноградні кущі цього року спричинили і хвороби, які приїхали разом із заморськими плодами. А от абрикосів цього року був, як розповідає пані Наталя, просто аномальний врожай. Гілки ламалися. Ми підпирали з помічником, ходили, все підпирали. І потім збирали, но ціни вони не мали, йшли по 8, по 5 гривень, по 10 гривень. Я вже здавала, як підуть, аби звільнити дерева. Та пані Наталя каже, такий закон природи. З року в рік усі плодові дерева дають різні врожаї. То не залежить від садоводів, то не залежить. То земля сама коригує, коли які дерева дають урожай. Земля. Та ця місцина відрізняється від багатьох. По-перше, це схили згаслого вулкану, тож ґрунт тут особливий. По-друге, рослини отримують багато сонця. На цій плантації понад 1,5 гектара зібрана, мабуть, найбільша колекція екзотичних фруктів, які тільки ростуть на Закарпатті – від винограда до хурми та інжиру. І всі вони достигають у різний час. Окрім винограду, зараз тут достигають плоди ківі та інжир. Та така спекотна погода цим екзотичним фруктам не на користь. Тож доводиться рослини постійно поливати. Інжир страшно любить вологу. Як тільки починає підсихати земля, він зразу починає скидувати плоди. Корисний цей фрукт, особливо для людей, які мають хвороби щитовидної залози. Зараз достигає вже другий основний врожай цього фрукту. Це майкорисний інжир на Закарпатті. Так як у Закарпатті не вистачає йоду, це наш аборигенний, звідки він взявся, не знаю, сорт. Він тут на Чорній горі росте, цей інжир, інколи і в дикому стані, у тих місцях, де затишно. Дуже багато йоду, його з'їсти можна 5, ну 10 максимально. Ще один фрукт, який дуже любить воду – ківі. За словами пані Наталі, це дуже перспективна культура на Закарпатті. У мене є і чоловіча форма ківі для Хейворда. У мене декілька є сортів. Значить, Хейворд, Бруно і Валентайн плодоносять, а ківі Голд ще не плодоносить. Ну, надіюся, буде плодоносити. Розширяю плантацію ківі. Може похизуватись пані Наталя й своєю хурмою. Врожай з цих дерев можна буде збирати з вересня до листопада. Це хурма французька мускатна. Вона дуже устойчива, морозоустойчива. Вона витримує до мінус 22-23 градуси. Ця вона щеплена на віргінці, може спокійно рости внизу. Вирощувати хурму почала ще років 12 тому, розповідає жінка. Що читала на форумах, на сайтах хурмачів. Чомусь вчилась самостійно на своїх власних помилках. Можна сказати, це єдиний сад на Україні, єдиний у такому кількості хурми і в такій кількості сортів. Отримала сорти, прищепила сорти із Франції, із Іспанії, із Сполучених Штатів Америки, із Нової Зеландії. Ще один екзот, який облюбував собі тутешній мікроклімат – азіміна трілоба. Це досить рідкісне дерево, а на Закарпатті також дуже рідкісне дерево, котре плодоносить, називається азіміна трілоба, латинська його назва, або банан небраски, народна назва, або пау-пау. Воно на смак нагадує банан. І банан, і манго, і я й не знаю, і з привкусом ванілії. Но воно таке м'яке. І їсти його можна лише тоді, коли воно впаде на землю. Все, якщо знімаєте його недозрілим, воно гіркувате. Не так давно вирішила пані Наталя спробувати вирощувати фісташки. Це фісташка, сицилійська фісташка, дійсно з Сицилії, із схилів Етни. Це дійсно із міста Бронте, вона так і називається. Фісташка Бронте, це жінка, до неї є і чоловік. Чоловіка треба хоча б на 7-8 дерев. Чоловіка. Так що є у мене там чоловік, тут жінка, і буду, хай росте, я буду щепити цю
Бронте на киргизьку, а киргизька витримує 30 градусів. Ці кущі доволі примхливі, каже пані Наталія, тому їх вирощування справа ризикована, однак доволі перспективна. Висадила осінню маленькі фісташки, насіяла ці киргизькі фісташки і привезла з Італії сицилійські фісташки щеплені. Фісташкова мука надзвичайно дорога, около десь 900 чи 1000 гривень кілограм фісташкової муки. Вона йде на кондитерські вироби, на морожену. Плоди фісташків на схилах Чорної гори варто чекати років через 5, якщо, звісно, не прокинеться вулкан, сміється пані Наталія. 2022 році, 2023 році вже будуть цвісти фісташки. Да. Надіюся, якщо буде, якщо не буде, не запрацює. Удобряє усі свої дерева та кущі пані Наталі лише органічними добривами, тож і плоди вважає еко- та біопродуктом. А ще, каже, велике значення має і відношення до рослини самого господаря. Є симбіоз людини із рослиною. По релігії я буддистка. Для мене рослина – це точно така форма життя, як людина. Точно. І я так точно відношуся до рослини, як до людини. Коли вона мені дасть урожай, я зніму, прийду, поглажу, подякую їй. Головне правило, якому беззаперечно слідує жінка – жити в гармонії з навколишнім світом. З турботою та любов'ю ставитись до всього живого, і тоді сама природа віддячить сторицею.